Вітаю, відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи дивіться просто зараз. Доступна кожному. Від сьогодні імунізуватися від корони можуть усі охочі українці, не реєструючись в застосунку Дія. Дніпровські програмісти створили систему онлайн-карт. Вона дозволяє наживо стежити за перебігом протестів та військових конфліктів по всьому світі. Із денним стаціонаром та аптечним пунктом у селі Курилівка Дніпровського району завершили будівництво амбулаторії. Єдиний із Дніпропетровщини, дніпрянин Андрій Старков потрапив до 30 найкращих арбітрів світу, які судитимуть змагання з тхеквондо на Олімпіаді 2020 в Токіо. І тепер про це та інше більш детально. Їхня розробка має популярність не лише у звичайних користувачів всесвітньої павутини, але й в урядах країн, журналістів, розслідувачів та експертів. А гуманітарні організації завдяки цій розробці підвищують рівень безпеки своїх співробітників. Програмісти із Дніпра запустили додаток, який дозволяє відслідковувати онлайн військові та громадянські конфлікти по всьому світові. Як LifeUAMap зі стартапу перетворився на світовий медіаресурс. Дивіться далі. УБІД то у нас значок убит. Если там был взрыв, то значок взрыв. Ну, очень понятно, очень интуитивно. И мы стараемся ограничить количество и цветов, і значків, щоб люди не путались. Їхній сервіс як єдиний невтомно працюючий організм, адже десь війна вщухає, десь відновлюється, а десь триває десятки років. Дніпровські програмісти не один рік писали сайти на замовлення, а також розробляли програми, але воліли створити продукт, яким зацікавиться весь світ. Поштовхом до цього стали події на Майдані в лютому 2014-го. Проблема – это то, что никто не знал, где Украина. То есть все говорили там «somewhere near Russia». И все знали вот из того, что это Чернобыль. То есть Чернобыль все знают, Украина – Чернобыль. Поэтому мы решили двух зайцев сразу убить. Это рассказать, что у нас происходит, и рассказать, где это происходит. Спочатку розробники позначали події на Google Maps та перекладали англійською головні новини. Успіх був приголомшуючий – до 150 тисяч відвідувачів на добу. Але згодом хлопці вирішили розробити і власний сервіс. Это стало платным у Google. И нам однажды Google даже написали, что мы там даем вам, у вас классная посещаемость, вообще там мега-мега, и мы вам даем спецпредложение, вот, от которого вы не сможете отказаться, 1 000 000 евро в год всего лишь, и вы пользуетесь определеним кількістю наших ресурсів. Популярність LifeUAMap зростала пропорційно з подіями, що розвивалися в Україні. Спочатку анексія Криму, потім війна на Донбасі, а вже згодом проєкт охопив всі військові конфлікти в різних точках світу. Сирію, Нагірний Карабах, Схід України, Афганістан, Лівію. Ще одна опція на веб-ресурсі – мапи протестів, як от в Білорусі, Гонконзі, Сполучених Штатах. Кожен факт відображений на карті, посилання перевірене кількома джерелами, плюс відео та фото. То все це робить стартап унікальний, акцентує Олександр. Единственный в своем роде, который отмечает новости конкретно на локации, то есть на карте, помогают людям в той или иной как бы, части да, планеты смотреть события, да, то есть что происходит рядом с их домами. Над картою протестів та збройних конфліктів практично цілодобово працює ціла команда фахівців. Будь-яка новина доповнюється додатковою інформацією. Це робить ресурс помічником для дослідників та журналістів. А ще простим і зрозумілим у користуванні, підтверджує ведуча програми «Фронт» Катерина Супрун. Зручно для мене, як для журналіста, в першу чергу, тому що ти відкриваєш, ти бачиш мапу, бачиш, де що розташовано, звідки які війська і так далі. Дуже зручний, дуже зручно, що можна на будь-яку іконку клікнути і отримати інформацію з джерела, звідки вона взята. У сайта кілька мовних версій, зокрема українська, англійська, арабська та іспанська. Умовні позначки виділені кольорами так, що в перебігу конфлікту може розібратись навіть звичайний користувач. Автори кажуть, мапою користуються не лише розслідувачі, їх замовляють навіть уряди деяких країн, гуманітарні міжнародні організації. Дуже багато нас благодарять за те, що дуже складний конфлікт, коли дуже багато
противников, очень много групп разных, а у нас они вот зашли и там буквально за несколько минут поняли, что к чему. Співавтори ініціативи зізнаються, прагнуть зробити сервіс корисним і для туристів. Зокрема, якщо людина плануватиме відпочинок у тій чи іншій країні, то матиме і можливість враховувати конфліктність зони. Таким розробники бачать свій внесок в охорону світової безпеки. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Вибух у середмісті Дніпра. Він прогримів вранці приблизно о 7 на проспекті Дмитра Яворницького, 25. У результаті повилітали шибки у квартирах першого та другого поверхів. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Нацполіції кажуть, це був саморобний вибуховий пристрій. Невідомий заклав його у водостічну трубу прямо поблизу входу в під'їзд. На місці працювали слідчо-оперативна група, вибухотехніки, спеціальні підрозділи СБУ та кінологи. Співробітники правоохоронних органів не виключають теракт. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Ніхто не пострадав на второму этаже, на третьому ніхто не пострадав. На першому этаже тільки, я так розумію, взривною волною вибило окна. Прямої версії ні у мене, ні у правоохоронних органів, мабуть, немає. Ну, мабуть, це якось зв'язано, я думаю, з політикою. СБУ викрила державних виконавців Дніпра на розкрадання мільйонів гривень. Слідчі з'ясували, що вони привласнювали кошти з депозитних та авансових рахунків держструктури. Це гроші боржників, які вони перераховували в рамках виконавчих проваджень. За попередніми розрахунками, за рік зловмисники вкрали майже 5 мільйонів гривень. За даними Південно-Східного межрегіонального управління Мін'юсту, у 2020 році у Дніпропетровській області стягнули більше як 86 мільйонів гривень заборгованостей по заробітній платі на користь понад 10 тисяч осіб. Привласнення держвиконавцями гроші – це майже 6% від цієї суми. А це як мінімум кілька сотень людей, які не дочекалися своєї зарплатні. Організаторами схеми, за наявною інформацією, виявилися керівники двох структурних підрозділів Державної виконавчої служби Дніпра. У спільників вони долучили підлеглих. У ході санкціонованих обшуків у службових приміщеннях та місцях фактичного проживання учасників оборудки виявлено комп'ютерну техніку та документацію із доказами протиправної діяльності. Відчуй себе рятувальником. У Дніпрі служба ДСНС провела навчання з гасіння пожежі для 300 дітлахів. Діти тримали гідрант, приміряли форму ДСНСників та досліджували пожежні машини всередині. Як це пройшло, бачила і знімальна група «Відкритого». До дитячого табору «Діти Дніпра» ДСНСники приїхали, аби ближче познайомити малечу з роботою служби порятунку. Зокрема, продемонструвати, як щодня приборкують полум'я. А щоб малеча все зрозуміла і краще запам'ятала, долучили її до процесу. Дали гідрант і дозволили самостійно його вімкнути. Нагадали ДСНСники малечі правила безпечної поведінки у побуті. Насамперед розказали, що наслід бавитися з вогнем та як поводитися, відпочиваючи поблизу водойми. Діти повинні знати, розуміти, що як вогонь – це не тільки тепло і світло, але це буває і горе, і людське горе. Тобто з цим треба бути обережним і думати, що робити. Тобто, як було, сірники не іграшка, так воно і лишилось. Після майстер-класу тепер знає, як діяти у надзвичайних ситуаціях і 11-річний Стас Карамзін. Коли загоряється щось, треба дзвонити в 101. А якщо пожежа пройшла в вашій квартирі або в домі, треба взяти якусь близості тряпочку, намочити її або салфетку влажною, закрити і на ползанках вилазити з квартири. Відчув себе справжнім рятувальником і 13-річний Богдан Горбачов. Він не лише приміряв спецформу, а й дізнався, як працює рятувальна машина. Мені сподобалось. Ні, ну так, робота цікава, але знову ж таки, це небезпека. Небезпека для життя. До показових навчань рятувальників долучилося 300 відпочивальників. Цього тижня нами було вирішено провести такі навчання для підвищення рівня безпеки наших дітей, для їх освіти, щоб вони знали, які заходи треба вживати.
рятувати, якщо відбувається пожежа. Також цей день, ці навчання, вони покликані популяризувати професію пожежного рятувальника. У ДСНС кажуть, початку року на Дніпропетровщині сталося приблизно 3,5 тисячі пожеж. На них загинуло майже сотні людей. Тож рятувальники вкотре закликають бути обережними та дотримуватись елементарних правил безпеки, які можуть врятувати життя. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Доступне кожному. Від сьогодні вакцинуватися від корони можуть всі охочі мешканці Дніпропетровщини від 18 років. Для цього слід звернутися до найближчого пункту щеплення або центру масової вакцинації. Про це повідомляють у Дніпропетровській облдержадміністрації. У центрах масової вакцинації щепитимуть трьома препаратами – Коронавак, Комірнаті, Модерна. В стаціонарних пунктах імунізуватимуть Коронавак та другою дозою Астразенеки. Адреси та телефони пунктів щеплення і центрів вакцинації можна дізнатися на сайті vaccination.covid19.go.ua або у сімейного лікаря. Вакцинуватися можна в порядку живої черги або попередньо записавшись за телефонами. Рішення прийняли одразу, тому вирішили побіспокоїтися о собі, своєму здоров'ї, і здоров'ї окружаючих і близьких людей, вакцинуватися. Врачі дали всю інформацію, зареєстрували, розказали, як все проходить, як себе потім вести, тому все в общій доступності. Нам все понравилось, все устроило. Наш обласний вакцинаційний центр працює ежедневно, 7 днів в неділю. С 10 часов утра до 18 часов вечера. Ранее существовали определенные ограничения по вакцинации Pfizer, которые касались только определенных категорий населения. Сейчас такие ограничения на днях были сняты, поэтому действительно пациенты могут выбирать. Ограничивающим фактором только может быть наличие либо отсутствие самой вакцины. Ще одна країна відкрила в'їзд для українців. З 26 липня вакциновані громадяни України та ті, хто вже перехворів на COVID-19, зможуть подорожувати до Фінляндії. Для перетину кордону потрібні негативний ПЛР-тест та поважна причина для в'їзду. Фінляндія визнає 7 вакцин – Комірнаті, Модерна, Астразенека, Дженсен, Сінофарм, Ковішілд та Коронавак. У світі поширюється лямбда-штам COVID-19. Про це повідомила голова технічної групи підрозділу надзвичайних захворювань Всесвітньої організації охорони здоров'я. За словами експертки, вперше збудник цього вірусу виявили наприкінці 2020 року на території Південної Америки. Зокрема, в Перу, Чилі, Еквадорі та Аргентині. Наразі він розповсюдився в понад 30 країнах світу. У ВООЗ наголосили, що уважно стежать за поширенням нового штаму та взаємодіють із країнами-членами організації задля оперативного збору інформації. На думку науковців, вірус має кілька мутацій, які можуть позначитися на його заразності. Із денним стаціонаром та аптечним пунктом у селі Курилівка Дніпровського району завершили будівництво амбулаторії. Там будуть два кабінети для лікарів, маніпуляційна, кімнати щеплень, діагностики, відпочинку персоналу і палати денного стаціонару на 4 ліжка. Новий медзаклад обслуговуватиме понад 3,5 тисячі жителів. До сучасної медичної інфраструктури повинні мати доступ усі мешканці. Тому на Дніпропетровщині зараз активно будують за стандартами енергоефективності мережу нових амбулаторій та реконструюють старі медичні заклади. На Дніпропетровщині формуємо з нуля потужну мережу медичних первинних закладів. Одну за одним зводимо з нуля сільські амбулаторії. Одну з таких амбулаторій підрядники закінчили будувати в Курилівці Дніпровського району. Місцева громада готується до відкриття медзакладу. У Кирилівській амбулаторії прийматимуть два сімейні лікаря – один дорослих, інший – дітей. Кожному допомагатимуть по дві медсестри. Планування медзакладу класичне. Всередині – два кабінети для медиків, маніпуляційна, кімната щеплень, діагностики та відпочинку персоналу. Передбачена також палата денного стаціонару на 4 ліжка та окремий вхід для людей з підозрою на вірусні захворювання. Обладнання в нас буде там електрокардіограф, загальний аналіз, будемо робити обстеження. Загальний аналіз крові, також експрес-тести на ковід, на СПІД, на гепатит. Будівельники вже завершили всі роботи. Залишилося встановити медичне обладнання всередині та благоустроїти територію навколо нового медзакладу.
Все є, і пожарна сигналізація, і камери спостереження, і охорона, і освітлення по периметру вже поставили стовпи, буде це все освічуватися. Я думаю, що ми облагородимо територію, буде... Все буде по сучасним нормам. Нову амбулаторію побудували за програмою «Велике будівництво». Заклад обслуговуватиме понад 3,5 тисячі жителів Курилівки та сусідньої Миколаївки. Люди з нетерпінням чекають на відкриття медзакладу. Амбулаторія, це, думаю, буде набагато сучасніше і приємніше для наших мешканців. Я лікуюся, родина моя лікується. Діти, онуки мої, всі ми тут знаходимося на обліку. Всі мешканці дуже чекають відкриття, тому що вважають, що це буде набагато зручніше, ніж та, що була, яка ще з 63-го року. Одне приміщення медзакладу виділили під аптеку. Раніше в селі не було аптечного пункту, тож людям доводилося їздити за потрібними ліками за 10 кілометрів. Ірина Петрова, Сергій Ващенко, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина – лідер з будівництва автошляхів серед інших регіонів України. Про це повідомив на брифінгу виконуючи обов'язки очільника служби автомобільних доріг в області Олександр Коломійцев. Амбітні плани в дорожників і на цей рік. Зокрема, в регіоні планують добудувати майже 400 кілометрів доріг. Серед них – міжнародні та національні автошляхи, такі як траса М-30, яка з'єднає схід та захід України. Дорога Дніпро – Царичанка, Кобиляки, Решетилівка, південний обхід Дніпра. Кипить робота і на регіональ та територіальних дорогах, зокрема таких як Дніпро-Хутірське, Терчанка-Губиниха, Верхньодніпровськ-Божедарівка та Дніпро-Мелітополь. Крім того, зараз капітально ремонтують Богуславський шляхопровід та міст через річку Чортомлик. Зараз тендери тривають ще по 12 автошляхах. Їх планують оновити у 2022 році. А щоб термін експлуатації нових доріг був тривалішим, уважно слідкують за тонажністю автівок. У нас вже встановлено дві системи weight and motion, тобто це зваження в русі, це такі арки, якщо можна подивитися, вони встановлені на трасі М-04, це дорога, яка йде до міста Кривий Ріг, і на трасі Н-08, тобто у нас два ВІМа вже працюють в тестовому режимі, ми вже отримуємо інформацію щодо порушників, ми повністю бачимо, хто у нас порушає правила дорожнього руху. Після у нас заплановано 9 систем weight and motion становити на дорогах Дніпропетровщини. Будівництво додаткових площ у притулку для тварин, реконструкція приміщення для початкової школи та завершення нової амбулаторії у Романковому. Ремонтні роботи на важливих об'єктах Кам'янського під пильним контролем міської влади. На якому етапі роботи – далі в сюжеті. Майже 400 собак та понад сотня пухнастиків знайшли прихисток у притулку Кам'янського. Чимало підопічних потребують тривалого лікування та реабілітації. Виходжують без хатченків фахівці, які забезпечені для роботи всім необхідним. Проблеми є, вопросів немає. Проблеми є, звісно. Некоторі з них ми попытаемся вирішити в цьому році, некоторі ми вирішимо однозначно в наступному році, тому що рейтинг і статус нашого притулку, він має бути на висоті. Зараз у притулку для тварин завершують черговий навіс від сонця та планують ремонтні роботи в карантинному корпусі. Незабаром також облаштують спеціальну зливову систему в корпусі для перебування чотирилапих взимку. Там складні будівельні роботи, треба штробити поли, робити рівень определений, щоб працівники, які працюють з тваринами, могли смивати, так скажемо, екскременти, все це і уходило плавно в каналізацію. От у нас є карантинний ізолятор, корпус його вже готовий, але внутрішні відділки ще не готові. Тривають будівельні роботи і в 11-й гімназії міста. Там відновлюють будівлі, де навчатимуться учні початкових класів. Кожен день працює 35-45 чоловік. Ведуться роботи в підвальній частині зданій по устройству бетонних полов, армированных бетонных полов. Ведутся роботи по монтажу внутрішніх систем водопроводу, каналізації. А в селищі Романковому на завершальному етапі будівництво першої амбулаторії. Фасадні роботи виконані на 95%, кажуть підрядники. Будівельники зараз працюють всередині. Там тривають оздоблювальні роботи. На етапі у нас потолки, вже Амстронг робиться, дівчинки закінчують стіни під покраску. І на вулицях вже ребята закінчують тротуарні роботи. Це взагалі об'єкт, який будувався з нуля.
То есть тоже финальная стадия, уже практически готовы все кабинеты, практически готовы общая зона, ну, то есть коридоры. Практично на фініші і роботи з благоустрою території навколо нового медичного закладу. Ірина Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Швидше, вище, сильніше – разом. Такий віднині новий девіз Олімпійських ігор. Рішення ухвалили за кілька днів перед стартом Олімпіади 2020. Попереднє гасло – швидше, вище, сильніше – проіснувало 126 років. Додати ще одне слово у гасло олімпійців запропонував президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. За його словами, така ідея виникла через пандемію. Каже, коронавірусна інфекція та її наслідки розділили світ. Нині настав час об'єднатися. Першопрохідник Андрій Старков – єдиний тренер із Дніпропетровщини, який судитиме матчі на Олімпіаді 2020 в Токіо. Дніпрянин потрапив до списку 30 найкращих рефері світу з тхеквондо ВТФ із 24 по 27 липня обслуговуватиме змагання з цього виду спорту. Напередодні його від'їзду на Олімпійські ігри з арбітром поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Як Андрій готувався до важливих стартів – далі в сюжеті. Зазвичай з цього починається кожне тренування Андрія Старкова. У стінах рідної спортивної школи він навчає азам техніки тхеквондо ВТФ юних спортсменів. А ось показує, як потрібно сильно наносити супернику удари. Ти робиш мах, повнути через планку, ставиш ножку і задні, заряджаєш удар. Восьмирічна Марія Агібалова повторює усі рухи наставника. Всі удари відпрацьовує на тренувальному манекену. Дівчина прислуховується до кожного слова коуча і зізнається. Дуже пишається своїм тренером. Він дуже хороший тренер. Показує, як правильно бити і іноді поправляє помилки. А так поперечний шпагат робить 9-річний Ілля Ісалін. Виходить, у хлопця не гірше, ніж у Жан-Клод Ван Дамма. Мені подобається бити, мені подобається побіждати. Ну, і тренуватися. У віці Іллі почав вивчати секрети тхеквондо і його тренер Андрій Старков. Нині він майстер спорту України і переможець національних змагань. Однак, досягнувши певних висот, вирішив змінити кар'єру спортсмена на суддівську діяльність, згадує Андрій. Сам не знав, що як воно буде, просто прийняли рішення на той момент, коли узнали, що буде проходити міжнародний семінар для суддів. И решил попробовать себя в этом направлении, как оно, что оно, с другой стороны смотреть, чтобы больше понимать правила, изнутри разбираться это, и опять-таки это очень помогает в тренерской работе. Андрій розповідає, побувавши на іншому боці, опанував багато нових навичок та краще зрозумів нюанси і особливості роботи рефері. Каже, найголовніше у суддівстві – увага і концентрація. Все знати не можна, тому кожен раз ти вчишся, кожен раз спортсмени придумують нові якісь фішки, нові якісь издержки і видержки, щоб нарушити правила, да, і от все одно ти смотриш і учишся далі. За майже 10 років роботи арбітром Андрій Старков став визнаним майстром своєї справи. Цьогоріч у квітні його визнали найкращим арбітром чемпіонату Європи. А згодом здійснилася і головна мрія дніпрянина. Його обрали судити матчі на Олімпійських іграх в Токіо. Він став єдиним з Дніпропетровщини, який удостоївся цієї честі. Андрій зізнається, шлях був нелегким. Для того, щоб попасти на Олімпіаду, вначале проходив европейский отбор, да, у нас он был европейский совместно с африканским отбором, то есть приглашалось 100 человек, и мы проходили отбор. Так же самое отбор проходил и как американский отбор, так и азиатский, и океанский отбор, то есть и по итогам этих отборов выбрали 50 лучших судей со всего мира. Олимпиада – пік суддівської кар'єри Андрія Старкова. Але це досягнення – результат виснажливої щоденної роботи, говорить його колега Павло Пшеничников. Это была кропотливая работа, которую он вел на протяжении больше 10 лет, чтобы прорваться в элиту судейства тхеквондо ВТФ, в мировую элиту. Потому что на Олимпийские игры берут только 15 мужчин и 15 женщин судьями. Олімпійські ігри в Токіо стартують 23 липня, а вже наступного дня наш земляк вийде арбітром на змаганнях тхеквондістів. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
До Токіо за перемогою. 20 спортсменів Дніпропетровщини боротимуться за медалі на Паралімпійських іграх у Токіо. Вони змагатимуться за медалі у 7 видах спорту: академічному веслуванні, бадмінтоні, дзюдо, кульовій стрільбі, легкій атлетиці, плаванні і пауерліфтингу. Паралімпіада 2020 стартує 24 серпня і триватиме до 5 вересня. Спортсмени з різних країн світу розіграють медалі у 22 видах спорту. Десять хвилин – політ нормальний. Мільярдер Джеф Безос злітав у космос і повернувся. 20 липня корабель «Нью Шепард» перетнув так звану лінію Кармана на висоті 100 кілометрів над рівнем моря. Ця лінія – умовна межа між атмосферою Землі та космосом. Апарат злетів зі швидкістю понад 3,5 тисячі кілометрів на годину. Разом з мільярдером у космосі побували 82-річна льотчиця Уолі Франк, рідний брат Джефа Марк та студент із Нідерландів Олівер Демен. Політ тривав 10 хвилин 10 секунд, після чого капсула успішно приземлилась. Нагадаємо, це вже другий приватний туристичний політ у космос за місяць. Першим космічним туристом став 70-річний мільярдер Річард Бренсон, який 11 липня здійснив суборбітальний політ. Понад півсотні залізних птахів у небі над Дніпром. Виставка авіатехніки, фудкорти зі смаколиками та музиканти наживо. На аеродромі Кам'янка, що поблизу обласного центру, 24 липня пройде масштабне авіашоу. Один з організаторів – школа пілотів. Кажуть, запросили колег-авіаторів з усієї України, зокрема із Житомира, Луцька, Харкова, Хмельницького. Вони не лише демонструватимуть свої вміння, але й вчимуть пілотуванню всіх охочих. Аэродром Каменка имеет там более 50 самолетов легкомоторных, и мы их выставим красиво. Ребята готовятся, они делают описание каждого самолета. И все гости смогут познакомиться с тем, что авиация – это не только Боинги, которые летят в Египет и в Турцию, это еще маленькие такие самолеты, как мы только что за эфиром говорили, от 2 до 8 мест, которые могут вас отвезти в любую точку Украины и ближайшее зарубежье. И это сделать на такой высоте, с которой вы сможете рассмотреть все удивительное. Ожидаем прилет пилотов, начиная где-то с 10 утра. Но они будут прилетать, они будут размещаться, размещать свои самолеты на площадке. Сама программа, насыщенная определенными событиями, начинается с 15 часов. А с 15 до 18 это развлекательная программа, полеты, розыгрыши призов от спонсоров. После 18 часов начинается музыкальная программа, представленная двумя группами. На цьому у мене все. Бажаю гарного завершення робочого дня та приємного вечора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в ефірі!